Тань, чула, що багато батьків стикаються з ділемою – встановлювати текстильні бортики у ліжечко чи ні? Як ти вважаєш? Ну, по-перше, бортики створюють безпечний простір для малюка, запобігаючи ударам під час перебування в ліжку. По-друге, текстильні бортики виконують роль теплоізолятора, утримуючи тепло в ліжечку. Це особливо важливо в холодні пори року. А кажуть, що бортики перекривають доступ повітря, і батьки бояться через страх СРДС їх використовувати. Що скажеш на це? Цей страх є поширеним, але важливо зазначити, що дитина фізично не може упертись носом в бортик і задихнутись, оскільки в її дихальних шляхах є місце для нормального дихання. Важливо розуміти, що правильне розміщення дитини в ліжку і пильне стеження батьків забезпечують безпеку під час сну. До того ж, сучасні текстильні матеріали дозволяють вільний обмін повітря, утримуючи комфортний мікроклімат в ліжку. Бортики створені для того, щоб забезпечити безпеку, а не викликати проблеми. А для своєї дитини ти придбала бортики? Так, звичайно, мені спокійніше, коли в ліжечку є бортики. Тим більше, зараз дуже великий вибір під різні ліжка та текстиль в кімнаті. Ну все, тепер і мені спокійніше. Дякую.